ізраїльському контексті милосердя це перш за все була лояльність Бога до своїх людей і людей до свого Бога. Коли Господь каже, я буду вислуховувати вашу молитву, я буду вашим Богом, навіть коли ви покинете мене. Це є милосердя Боже. Я, Господь, це обіцяв, я це і зроблю. Тобто Господь, Він милосердний, Він лояльний до свого народу. І ми теж хочемо бути лояльними до нашого Бога. Навіть коли ми втрачаємо на якийсь момент, наступний момент ми хочемо бути з ним. Шосте блаженство стосується чистих серць. Яке серце є чисте?